Телеканал КРТ представляє. Вітаю вас, дорогі телеглядачі. Ви дивитесь програму «Без протоколу». З вами я і ведучий Дмитро Василець. Сьогодні у нас в гостях дуже непростий гість. Це мер міста Черкаси Анатолій Бондаренко. Вітаю вас. Вітаю. І от перше таке питання, яке я хотів би задати, все ж таки про майбутнє міста Черкаси і України в цілому. От яким ви бачите, якою ви бачите Україну, наприклад, через 10 років? І як ви бачите поетапно розвиток, якщо це не дуже важко, в принципі, охарактеризувати? Перше, я думаю, кожен житель нашої країни бачить Україну процвітаючою, незалежною, сильною країною. Тому що я думаю, що всі мріють, що країна буде розвиватися і країна буде на правильному шляху, що до країни, до влади в країні прийдуть професійні люди, які вміють і знають, як керувати країною. А ви вірите, що в Україні достатньо гідних спеціалістів, що не потрібно з-за кордону запрошувати якихось там Саакашвілі, там з Гуладзе та інших, що в Україні дійсно вдосталь нормальних, адекватних людей? В Україні надзвичайно багато порядних, нормальних, професійних людей. Я думаю, що ми могли б ще допомагати цими кадрами іншим країнам. Але, на жаль, вони не на сьогоднішній день не користуються підтримкою у вищого керівництва країни, і тому залучаються люди, які повністю непрофесійні в багатьох рішеннях. Інше тоді питання, а от щодо карантину, яких саме втрат зазнало місто Черкаси від впровадження карантину і інших заходів, які з цим карантином пов'язані? Давайте я скажу мовою цифр. На сьогоднішній день наше місто недоотримало в результаті карантинних заходів, які прийняті були Кабінетом міністрів, біля 150 мільйонів гривень. Значить, місто виділило на боротьбу з COVID-19 98 мільйонів гривень. Держава і з обласного бюджету ми отримали 900 тисяч гривень. Жодного апарату ШВЛ ми не отримали, жодних різних допомог ми також не отримали. От фактично на сьогоднішній день 250 мільйонів гривень, в тому числі 150 ті, які ми не отримали, і 98 ті, які потратили. Це більше половини бюджету розвитку нашого міста, тому що бюджет розвитку нашого міста десь 400 мільйонів, і жодної компенсації від Кабінету міністрів, жодного діалогу, жодної допомоги від держави ми так і не почули. Ми не побачили ні тієї мрії з ШВЛами, ми не побачили ні масок, ні засобів захисту. Можливо, хотілося б в першу чергу подякувати нашим благодійникам, які дійсно пішли на допомогу нам і купили декілька апаратів ШВЛ, допомогли з засобами захисту і так далі. А якщо оцінювати саме у перспективі у майбутньому, я так розумію, це саме ці гроші, які не надійшли за час карантину в якості там, податків та інших асигнувань. А от які ще втрати зазнало місто? Можливо, це робочі місця, можливо, це скорочення кількість підприємців і таке інше. Тобто кількість банкрутств, яка у вашому регіоні. Тобто, якщо оцінити більш широко наслідки цього карантину, яким чином це можна якось підрахувати? Ви задавалися цим питанням? Задавалися цим питанням. Ви знаєте, постійно спілкуємося з нашими підприємцями і ви знаєте, меж обурення у них немає, тому що недолугі дії Кабінету міністрів і головного санітарного лікаря привели до того, що 20% тих підприємств, які закрилися на карантин, вони просто не відкрилися. І безліч вивісок, оренда, магазин зачинився, магазин розпродається, товари. По місту Черкаси ми їх бачимо. На жаль, непрофесійні дії уряду у цьому плані, вони призводять до того, що цим підприємцям, які заробляли собі і своїм сім'ям на шмат хліба, їм не вдасться вже відновити своє виробництво. Оце, напевно, найбільше обурює самих громадян нашого міста і самих жителів України.
А от у нас є в Україні антикоронавірусний фонд. Як ми знаємо, що там дуже багато грошей в цьому фонді, і ми знаємо, що велику кількість цих грошей пустили на будівництво доріг. А от ви не задавалися питанням, чому саме частина хоча б цих грошей не потрапила до міського бюджету, щоб хоч якось компенсувати наслідки цього карантину? Тобто, чому з цього фонду не фінансують ті міста, ті села, які постраждали внаслідок карантину? Знаєте, для мене незрозумілою є дії уряду у цьому питанні. І, зокрема, розподіл коштів якраз цього фонду. 60 мільярдів, якщо мені не підводить пам'ять, були виділені на боротьбу з COVID-19. З них зараз велика кількість направлена на будівництво доріг. От, і на сьогоднішній день знову проводяться селекторні наради з Кабінетом міністрів, і знову очікується друга хвиля COVID. І ви мені скажіть, нормальною є ця влада, яка фактично не підготувалася знову і знову покладає боротьбу з COVID-19 на плечі органів місцевого самоврядування? Я скажу так, ми підготовилися. Ми закупили достатню кількість апаратів ШВЛ, рентген установки. Ми ремонтуємо зараз наші інфекційні лікарні, тому що я знаю, що восени нам прийдеться приймати пацієнтів вдвічі більше, тому що незалежно від того, скільки захворіє їх на COVID-19, велика кількість їх захворіє на гостро-респіраторні інфекційні захворювання. І лікарні будуть все одно переповнені, так як це восени. Але так як діє уряд, мені, як міському голові, з багаторічним досвідом, мені не зрозуміло зовсім. Угу. Зрозуміло. А от яким чином, а ви намагалися отримати ці кошти? Тобто, яким чином листи писали, що місто не отримало таких-то коштів, і допоможіть, будь ласка, якимось чином вирішити це питання? На кожному ефірі не тільки є, а мої колеги, міські голови, говорять про це, що великі міста не доотримали величезних коштів. І я думаю, що ми будемо і надалі говорити, звертатися до уряду, щоб отримати компенсацію. А от ще таке питання. От місто недоотримало таку величезну кількість грошей. Яким саме чином це буде відчувати місто Черкаси? Тобто, які програми не будуть профінансовані? Від чого доведеться відмовитись? Цих грошей вже фактично немає. Тобто, я так розумію, що видатки треба скорочувати з цього приводу. Які саме видатки у місті Черкаси будуть скорочені? І що чекає місто Черкаси? Я вам скажу, на відміну від уряду, ми фактично на 50% скоротили капітальний ремонт наших доріг. І багато доріг зараз стоять незавершені. І для мене незрозумілою є ситуація, та, яка дійсно є в Кабінеті міністрів. Тому що таке враження, що ми живемо якісь по іншій стороні планети і на інших берегах. Тому що вони будують дороги, тому що їм потрібно йти на вибори, тому що їм потрібний піар, а ми повинні боротися якраз з пандемією COVID-19. Знаєте, такі непрофесійні дії, і навіть не тільки непрофесійні дії, а відсутність діалогу між міськими головами і Кабінетом міністрів, відсутність нормального діалогу за круглим столом, де мовою цифр можна було б довести, що громади недоотримали. Але, на жаль, на сьогоднішній день основним є питання проведення виборів восени і основним є питання, напевне, отримання гарного результату для партії «Слуга народу». Люди нікого не цікавлять. І тим більше мери міст, вони тим більше не цікавлять, тому що вони часто густо висловлюють свою думку. А от якщо проаналізувати, тобто усі видатки, я так розумію, на ремонтування доріг місто скоротило. Тобто інших якихось галузей це не буде чіпати, окрім доріг. Освіта. Медицину, зрозуміло, що не трогали, медицину додали. Культура, спорт, різні заходи. Максимально старалися не трогати незахищені верстви населення по різних програмах, які в нас є, міських. А от якраз розвиток місто втратило. Фактично воно зараз попало на розвиток, воно на межі виживання цей рік.
Зрозуміло. І от у нас в Україні часто дуже говорять про децентралізацію. Тобто децентралізація – це дуже добре, коли більшість грошей йде на міста, так і інше. Але ми чуємо, що періодично уряд забирає гроші з населених пунктів, з міст, і таким чином пускає кудись в іншу сторону ці кошти. Тобто, розкажіть, будь ласка, що коїться з цією децентралізацією? Вона відбулась, чи вона в процесі, чи вона буде через рік, через два, через три? Тобто, яким чином йдуть реформи з цього приводу і як саме зараз наповнюється бюджет, наприклад, міста, і яким саме чином ця децентралізація вплинула конкретно на бюджетоутворення навіть міста Черкас? Це я скажу, що разом з децентралізацією нам надавали в тому числі і видатки. Перший рік нам не забезпечили пільговий проїзд незахищених верств населення, значить, і громадян. Це було десь близько 16 мільйонів, потім 30 мільйонів, 40, 50, 70. І на сьогоднішній день утримання тролейбусного парку вартує черкаському міському бюджету біля 100 мільйонів гривень. Потім нам навісили професійно-технічну освіту міста Черкаси. Це десь близько 70 мільйонів гривень. Хоч 70% учнів це не є жителями міста Черкаси і навіть не є жителями нашої області. Але не зрозуміло, що ми діяли по-державному, ми не могли скоротити ці професійно-технічні навчальні заклади, тому що я вважаю, що якраз там навчаються наші діти найважливіших професій. Тому що сьогодні не можна знайти професійного слюсаря, водія, тролейбуса, ну і багато-багато інших. Зварювальника не можна знайти. Ці професії надзвичайно в дефіциті. Потім нам перестали доплачувати медичному персоналу. Тобто медсестри, санітарки, багато чого іншого. І це все фактично виливається десь уже зараз 540 мільйонів. А додаткових компенсаторів нам дали на 520 мільйонів. Тобто кожен рік десь мінус 20 мільйонів від цієї децентралізації. І фактично вона ще не завершена. І якраз з приходом нової політичної сили, така як «Слуга народу», децентралізація зупинилася повністю. Я тільки чую, що у Верховній Раді розглядається, наприклад, законопроект там про те, що в місцеві громади хочуть забрати акциз на пальне, ну і чи ще інші якісь податки. Тобто виходить постійно перетягування канатів між органами державної влади і органами місцевого самоврядування. Ну, ви знаєте, скільки я себе пам'ятаю, а я був головою не тільки міста Черкаси, а був головою, міським головою районного центру, скільки я пам'ятаю себе, це з 2002 року, постійно отакі суперечки між урядом і громадами. Потрібно вже чітко розділити органи державної влади і органи місцевого самоврядування. І на цьому поставити крапку. Тому що у нас з кожним прийняттям закону України про наступний державний бюджет, тобто 19-20 рік, повністю міняються правила гри. І громади не в змозі нормально запланувати програму соціально-економічного розвитку на декілька років. Тому що вони не знають, які податки в них залишаться на наступний рік. І так постійно з року в рік. Виходить, кожен новий прем'єр-міністр приходить, починає рахувати кошти, які залишаються, наприклад, там на депозиті, чи які залишаються в містах. Шановні друзі, ну ви знаєте, ми на депозит кошти кладемо виключно тільки для того, щоб вони не лежали на рахунках. Тому що фактично є помісячний розпис з першого місяця по 12-й, де ми використовуємо кошти рівномірно. І якщо кошти потрібно використовувати в сьомому місяці, а вони є в першому, і якщо такі види робіт є, які не можна використовувати, не можна робити зимою, а робити потрібно влітку, то зрозуміло, що кошти потрібні на депозитних рахунках і повинні працювати виключно на громаду міста Черкас. Тобто, якщо я вас правильно зрозумів, фактично від децентралізації місто Черкаси втрачає приблизно 20 мільйонів у рік, тобто видатки збільшуються, а фактично немає ніяких компенсаторів, і таким чином ціна цієї децентралізації – це фактично переливання із пустого в порожнє. Це правильно?
Можна правильно сказати і так, тому що ті всі компенсатори, які нам надають, вони не покривають якраз тих повноважень, які щороку нам додаються. А от якщо от аналізувати, наприклад, розвиток міста, тобто якимось чином можна планувати розвиток і яким чином це відбувається у місті Черкаси? Тобто є якісь програми розвитку, які направлені на поліпшення, так розумію, там, і інвестиційної привабливості, і робочі місця? Тобто яким чином робота йде в цьому напрямку? Я вам скажу, номер один – це створення нових робочих місць і залучення потужних інвесторів. І нам протягом останніх років надзвичайно багато вдалося це зробити. Такі відомі, як Юрія, які працюють в галузі медицини, такі відомі торгові марки, як «Сатурн», який побудував завод холодильників у нашому місті. Ну і багато-багато інших підприємств, які розмістили свої потужності якраз на території колишніх наших промислових підприємств. Але нам потрібно було постійно допомагати цим підприємствам отримувати електроенергію. Ми робили до них дороги, тому що ми знали, що жителі нашого міста будуть працювати. Ми допомагали їм з дозволами. Фактично отримувати деякі дозволи в державних установах. Ми максимально сприяли їм. І на сьогоднішній день місто розвивається, місто потужно будується, надзвичайно багато будується житла у місті, створюються нові робочі місця, розвиваються нові підприємства, і інвестори з задоволенням заходять в наше місто. А якщо проаналізувати за останні 5 років, тобто дуже цікаво насамперед розібратися от роботу саме міських голів на, у напрямку створення робочих місць. Тобто якщо проаналізувати, скільки закрилося підприємств, скільки відкрилося, там позитивна динаміка чи ні? І яким чи... Так. У нашому місті позитивна динаміка, у нашому місті нема відтоку громадян за кордон, наше місто як... 280 тисяч було, воно 280 тисяч і зараз. І фактично наше місто розвивається, я ж кажу, створюються нові робочі місця. І такі підприємства, які мають більше 500 робочих місць, більше 1000 робочих місць, вони будують свої нові потужності. А от якщо от брати, я так розумію, закордонні інвестиції, тобто яким чином йде робота у цьому напрямку? І чи це робота міських голів, чи це все ж таки більше робота уряду? З закордонними інвестиціями, на жаль, трошки гірше, тому що і пандемія, я думаю, внесла свої корективи. І мені здається, часта зміна урядів у нашій країні, на жаль, надзвичайно мало закордонних інвесторів, які приїжджають і будують свої підприємства, і розташовують підприємства в нашому місті. Тобто більшість – це громадяни України, більшість власники цих підприємств? Більшість – це українські громадяни, більшість – це жителі міста Черкаси, більшість – це підприємці, які є черкащанами або народилися в місті Черкаси і, можливо, заробили капітали десь за кордоном і приїжджають і відкривають нові підприємства в нашому. Зрозуміло. А от яким чином от уряд допомагає залучати інвестиції до міста? Тобто є якісь програми для закордонних інвесторів, для внутрішнього інвестора, тобто які заохочують якимось чином підприємців будувати бізнес на території міста Черкаси? Знаєте, я так і не зрозумів, це питання чи відповідь. Мені здається, в цьому питанні можна зразу надати відповідь. Мені невідомі такі програми, і мені невідомі зовсім, напевне, такі бажання нашого уряду залучати інвесторів. У мене таке враження, що уряд не розуміє, що робиться і що відбувається в країні. Зрозуміло. А от якщо от проаналізувати, які підприємства закрилися за ці роки? Ви робили цей такий аналіз? І чому вони закрилися? Причини закриття? Я маю на увазі великі якісь підприємства, які були на місці, у місті Черкаси. Так, робили аналіз. Було велике таке підприємство, яке виробляло капронову нитку і називалося «Хімволокно», «Черкаське хімволокно». Воно закрилося в той період, коли відкрився ринок, і
продукція з Китаю заполонила фактично наш ринок і була набагато дешевшою. Ну, і зрозуміло, що не такою якісною. І повністю фактично завод зупинив своє виробництво. Потім на базі цього заводу був побудований торговий центр, який також зупинився, тому що він був на околиці. Зараз якраз там відновлюються силами місцевих підприємців, можливо, відновиться якась робота. Але якраз надзвичайно це такий гіркий досвід нашого міста стосовно якраз цього підприємства. Точно так само доля склалася з заводом «Хімреактив». Він також перестав працювати. Зараз, правда, на базі «Хімреактиву», якраз, зокрема, і в тому числі медичними підприємствами, які викупили цехи і планують розмістити там лінії по виробництву одноразових рукавиць, одноразових шприців і багато-багато інших медичних там тем. Угу. Зрозуміло. Тобто якийсь аналіз та робота в цьому напрямку йде. І, а чи допомагала якимось чином держава, щоб не банкрутували підприємства? Держава, я вам скажу так, держава, на жаль, в останні роки, напевне, міським головам і міським громадам тільки мішає. Зрозуміло. А от які основні проблеми міста Черкаси, от, з вашої точки зору? З моєї точки зору основні проблеми – це, напевне, застарілий житловий фонд, зношеність мереж, які є в місті. Ну, це найголовніші проблеми. А яким чином їх планують, якимось чином змінювати? Тобто це якась програма реновації, яка, якщо в Росії якимось чином це роблять, це просто роблять програму реновації, там зносять район, будують там одразу інші вже більш якісні будинки, більш сучасні, таким чином просто переселюють громадян і є вже інші квартири для того, щоб їх продавати. Таким чином іде якимось чином зміна цього житлового фонду і в тому числі інвестиції у інфраструктуру. А яким чином це планується робити у Черкасах? В Черкасах це виключно планується робити за рахунок міського бюджету і за рахунок кредитів європейських банків. Зокрема, ми, наприклад, замінили велику частину самоплинного каналізаційного колектора, якому 50 років, і на сьогоднішній день ми не маємо проблеми з цим. Точно так же міняємо безгосподарські мережі теплопостачання. Але я вам скажу, до кінця ще надзвичайно далеко. І жодних коштів такого невеликого бюджету, який є в місті Черкаси, його не вистачає на те, щоб якраз не просто, його не вистачає на те, щоб навіть залатати ті дірки у галузі житлово-комунального господарства, які є. Потрібно, напевне, зробити державну програму, і цим повинен зайнятися в першу чергу уряд України. Державна програма, і на державному рівні ми повинні розписати цю програму на багато років, щоб кожне місто розуміло, в якому році допомога надійде з держави стосовно, ну, невеликого, стосовно, напевне, там заміни якихось труб, заміни якихось котелень, заміни котлів, ну і багато-багато чого іншого. Зрозуміло. Тобто наразі таких програм немає, і це робиться, я так розумію. Програм таких немає. Є виключно тільки програми за рахунок Черкаського міського бюджету. Зрозуміло. А якщо от брати, знову ж таки, децентралізацію, я так розумію, що це вигідно більше в селах, там, де немає видатків на школи, на лікарні, на інші моменти, на ту ж заміну інфраструктури. Я так розумію, що там децентралізація все ж таки буде більш працювати, ніж у містах. Тому що, і чи я все ж таки в цьому не правий, в цьому припущенні? І ви якраз праві. Тобто можна сказати простими словами, там, де не було нічого, просто у сільських радах, де їм ледь-ледь вистачало тільки на заробітну плату, там появилось щось. І зрозуміло, що це результат там 100, 200, 300%. Якраз оце в об'єднаних територіальних громадах, в них, в принципі, щось появилось якраз від децентралізації. Зрозуміло, що це позитивний елемент і потрібно його використовувати, тому що вони раніше не могли зробити жодної дороги, а зараз вони можуть зробити деяку дорогу, там небагато коштів, можливо, якийсь тротуар, можливо, створити якесь комунальне підприємство в об'єднаній територіальній громаді, де дійсно
там займатися сміттям, в тому числі займатися подачею води, займатися благоустроєм населеного пункту. От якраз в цьому плані об'єднаним територіальним громадам невеликим є користь від децентралізації. Добре, зрозуміло. А от ще таке болюче питання. Я впевнений, що ви його відчули на бюджеті міста Черкас, тому що з 1 числа, це апреля, якщо я не помиляюсь, там етап медреформи, другий, він вже в нас в Україні реалізується. І таким чином, фактично, лікарні частково, я так розумію, вже повинні фінансуватися з місцевого бюджету. І таким чином, я так розумію, що певна кількість лікарень, вона повинна була скоротитися, закритися і залишитись тільки ті, які є фінансування від Національної служби здоров'я і які фінансує місто. А якщо лікарня не перетворилася в неприбуткове комунальне підприємство, вона повністю втрачала фінансування. Яка ситуація у місті Черкаси з лікарнями саме другого етапу? Які лікарні закрилися у місті Черкаси? Чому вони закрилися? І яким чином місто підтримує медиків? Жодної лікарні не закрилася. І я, в принципі, впевнений, що не закрилися лікарні у більшості обласних центрів. Але це навантаження лягло на плечі громади міста Черкаси. Тому що стояло питання закрити, наприклад, оздоровчо-реабілітаційний центр «Астра», де учасники АТО оздоровлюються, де жителі нашого міста, де пенсіонери. Але ми не пішли на такі кроки. Ми і надалі утримуємо коштами обласного центру і нашого бюджету якраз ці заклади. Зокрема, і у нас є програма доплати медичним працівникам, вона прийнята ще якраз до програми про виплату надбавки лікарям стосовно пандемії COVID-19. Вона ця програма в нас працювала. У нас є багато програм якраз і розвитку медицини в нашому місті. У нас є така програма, де перший день лікування, незалежно від складності, чи хірургічного втручання, чи іншого, він у нас є безкоштовним в нашому місті. Оця програма якраз вона дає змогу хоч трошки жителям нашого міста відчути турботу місцевої влади про громаду. А яким чином з вас все ж таки вийшло фінансувати лікарні через медреформу? Тому що медреформа, там вже спеціальні поправки навіть вони внесли в бюджетний кодекс 89-90, ці от поправки в статті бюджетного кодексу, які фактично роблять правову колізію, і місцеві громади можуть фінансувати, а можуть не фінансувати, тому що їм ці поправки забороняють. Якщо брати місто Київ, у нас департамент охорони здоров'я та мер Києва Кличко, він не захотів фінансувати деякі лікарні, які якраз не потрапили у цей другий етап і залишилися без фінансування. І таким чином все, що не робили медики, виходили на акції протесту, намагалися якимось чином привернути увагу до цієї проблеми. Ну, от нічого не було вирішено, окрім того, що потім міністр охорони здоров'я навіть сам особисто вирішував ці питання, якимось чином робили постанови Кабміну, які надавали змогу НСЗУ. А от місто Київ от принципово от не хотіло сплачувати, незважаючи на те, що навіть одна лікарня могла приймати хворих на коронавірус, тому що цей інфекційна, по суті, лікарня, яка високоспеціалізовану допомогу надає киянам і гостям столиці. І таким чином ми чомусь побачили ситуацію, коли деякі місця просто відмовилися від видатків на медиків, незважаючи на коронавірус. А от ви кажете, що не одна лікарня не закрилась. Тобто, яким чином тоді ви вирішували цю колізію у законах у рамках медреформи? Ви просто пішли на те, щоб проявити державницьку позицію та щоб лікарні не закривали? Чи це трактували місцеві чиновники як порушення закону? Ми, в першу чергу, прийняли програми. Зокрема, в нас одною з таких проблем було фінансування фізкабінетів у дитячих закладах. Ми прийняли програму і надалі ці фізкабінети працювали, ми доплачували відповідно до програми нашої ці кошти, але жоден кабінет не закрився, тому що я вважаю, що
жодна реабілітація не може проходити без фізпроцедур. Ну і багато-багато чого іншого допомагали у тих напрямках, які могли. Зрозуміло. Тобто не трактували правоохоронці, що це начебто порушення бюджетного кодексу? Ще не трактували, але зараз якраз у нашому місті здійснюється перевірка. 45 осіб Державної аудиторської служби України перевіряють. Ви знаєте, одне із порушень, яке трактують Черкаському міському бюджету, це фінансування державних програм. Зокрема, державних програм в галузі Міністерства внутрішніх справ, тому що ми надавали, часто надавали субвенції там, на навіть не на ремонтні роботи відділків. Державна програма розвитку пожежної частини, тому що ми купували автомобілі. Тільки ми купували автомобілі не Мази, ми купували автомобілі Мани німецького виробництва, кращої якості. Значить, і от якраз нам на сьогоднішній день, наскільки мені доповідають мої підлеглі працівники, інкримінують, що ми не мали права фінансувати державні органи влади, тому що вони фінансуються з державного бюджету. Ну от я думаю, знаю, що буде на фініші цієї перевірки. Можливо, нам скажуть, що ми не мали права фінансувати фізкабінети для дітей. Ну, тобто, я так розумію, на бюджеті міста висить ще й державні програми, які воно повинно фінансувати. Державні установи, які звертаються, які знаходяться в нашому місті, і ви знаєте, яким ми йдемо на зустріч. Я вам скажу, що ми побудували за власні кошти сервісний центр МВС, який відкрили, де громадяни можуть спокійно отримувати зараз тих паспорти автомобілів і спокійно обслуговуватись поза чергою. Ми це все побудували за власні наші кошти і передали. Ну, багато-багато інше. Зрозуміло. А от яким чином саме от, ще таке питання цікаве, а от є в нас агрокомпанії, які вирощують на наших полях різну продукцію і возять її, і їх вантажні машини фактично розбивають дороги, і це така, знаєте, проблема, яка турбує багатьох, і там деякі фури перевантажені, деякі не перевантажені. Яким чином комунікація відбувається з цими агрокомпаніями для того, щоб вони якимось чином хоча б компенсували ремонт доріг, тому що саме їх вантажні автомобілі спричиняють, я так розумію, найбільш шкоду цим дорогам? На жаль, потрібно сказати, що у міської влади недостатньо повноважень якраз, щоб контролювати виключно перевантаження автомобілів. Це виключно повноваження державної, напевно, інспекції, яка державна автомобільна інспекція, яка працює, повноваження органів Міністерства внутрішніх справ, напевно, Національної поліції. От в цьому плані я хотів би, щоб нам дійсно дали державних поважень якраз у питанні контролю ваги і перевезення автомобілями. Тобто фактично зараз немає просто змоги в рамках закону це робити? Дуже вірно сказано, немає зовсім ніяких повноважень навіть і зупиняти автомобілі. А от що таке питання, от я наскільки розумію, от є фірми, наприклад, товариство з обмеженою відповідальністю, реєстрація там в Києві, в інших містах, а діяльність вони роблять у місті Черкаси. Яким чином оподаткування йде цих товариств? Я так розумію, де вони зареєстровані, там і оподаткування, чи все ж таки більше це йде через інші міста і податки йдуть в інші міста? Велика частина таких підприємств є, зрозуміло. Велика частина таких підприємств, які використовують так звані податкові ями, це ж теж зрозуміло, що велика частина зареєстрована в місті Києві. На жаль, в нас нема також повноважень, ми виключно отримуємо ті податки, які заходять до Черкаського міського бюджету. Там податок за землю і там багато інших. Тобто, я так розумію, це теж проблема, тому що працюють вони на території міста, умовно, чи області, і таким чином сплачують не в області. Таким чином, знову ж таки, основний податок йде до місця, там, де зареєстрована організація. І з цим нічого не можна зробити? Ну, я вам скажу, давайте так, це тільки спільна робота податкової інспекції, спільна робота міста,
сприяє тому, що підприємства перереєстровуються за місцем знаходження, наприклад, виробництва. Але часто підприємства, які розташовані, які мають розташоване виробництво в тому чи іншому місці, свою продукцію продають через торгові дома, або навіть які зареєстровані за кордоном. Навіть так. І таким чином, взагалі, практично податків не сплачують. Практично податків не сплачують. А чи підіймали це питання до правоохоронців? Яким чином вони реагують на це? Піднімається в нас на спільних нарадах, в принципі, відпрацьований механізм. І не можу сказати, що немає діалогу. Якраз виключно в цьому напрямку є діалог, в тому числі і з органами Національної поліції, які працюють там зараз у нас на базі бувшого управління по боротьбі з економічною злочинністю. Створено нове управління, скільки мені так не підводить пам'ять, у захисту інтересів у фінансових сферах, чи як там називається по-новому. Це нормальний діалог в цьому напрямку, я думаю, що є певні результати. Через той місто розвивається ще й результат. Зрозуміло. Тобто, в принципі, законні є інструменти певні, якщо їх залучати, то, можливо, в юрисдикцію, умовно, міста Черкаси чи інших міст потрохи-потрохи схиляти підприємців, щоб вони сплачували повністю всі податки. Так, щоб вони сплачували податки якраз за місцем знаходження їхніх виробництв. Я так розумію, що місто все ж таки воно бачить перспективу, коли саме підприємці сплачують усі податки. А от чи є якась схема контролю міста за підприємствами? Чи сплачують вони всі податки, чи все ж таки спробують ухилятися? Чи в діяльність податкової ви не влазите і ви ніяк і не комуніціюєте з цього приводу? Комунікації є, але, на жаль, повноважень контролю в нас немає. У нас виключно повноваження тільки, наприклад, за сплаті земельного податку, сплаті тих податків, які заходять на нашу бюджет. Зрозуміло. Інше таке питання. От дуже часто люди скаржаться на різних місцеву еліту. І там є якісь підприємці, які мають вплив, які там мають якихось родичів, знайомих, таке інше. Ви відчуваєте вплив якоїсь місцевої еліти на діяльність вашу професійну? Чи є такий вплив, чи немає? Ні, такого впливу немає. Я 12 років проживаю в місті Черкаси, з них 5 років я є міським головою. Зрозуміло. А от якщо ми бачили усе... Можливо, якби я народився тут і більше часу прожив, можливо, це було б. А так, на мене надзвичайно важко впливати в цьому плані. Ну, то місцеві підприємці і там бізнесмени, вони не лізуть особливо до там якихось бюджетних коштів, до перерозподілу там різних там фінансових напрямків. Я так розумію, що це на їх немає ніякого впливу цього напрямку. Я вам скажу, що не можна сказати, що немає впливу, тому що зрозуміло, що вплив на розподіл фінансового ресурсу мають депутати, які представляють, напевно, ті чи інші там фінансові групи міста. І часто-густо ці депутати є у всіх політичних силах, які представляють, напевно, ті чи інші сфери бізнесу, в тому числі в місті Черкаси. Є тільки депутати, які позитивно мислять. А є просто, які негативно мислять. Зрозуміло. А от ще зараз от у місті Києві це дуже гостро питання стоїть. І от мені цікаво, у місті Черкаси це як питання стоїть? Коли якщо забудовник десь планує побудувати будинок, по-нормальному він повинен вкласти гроші в інфраструктуру, там, в каналізацію, в підвод електроенергії. Якимось чином, якщо там немає школи, дитсадка десь поблизу, він повинен частину коштів направити і побудувати саме у ці всі заклади. І цього взагалі не робиться, якщо брати навіть Київ. І мені цікаво, а в місті Черкаси, якщо забудовник працює, там є якісь умови, які зобов'язували би його більш свідомо підходити до будівництва житлових комплексів? Знаєте, сьогодні законодавство так прописано, що забудовник, який має земельну ділянку, фактично не має ніяких обмежень. І він вже не повинен думати,
чи потрібно йому будувати паркінг, чи потрібно йому будувати школу, дитсадок і все інше. І я вам скажу, якраз ця нинішня Верховна Рада прийняла якраз зміни до закону. І фактично, де-факто, впливати ми в більшості ситуацій не можемо, як органи місцевого самоврядування. Але стараємося впливати через Державну архітектурну будівельну інспекцію, тому що у нашому місті, напевне, точно так же, як у Києві, є і скандальні будівництва, і є ті будівництва, де, на думку жителів міста, вони не повинні там здійснюватися. І анулюємо ми часто дозволи на такі будівництва і йдемо в суд від імені громади, щоб представляти інтереси жителів міста. Зрозуміло. А от після вашого конфлікту з Зеленським, яким чином відчувався тиск з боку органів центральної влади на вас? Чи, можливо, там якісь бюджетні кошти не надійшли до міста Черкас, до бюджету міста Черкас? Вони що до цього не надходили, що зараз не надходять. Я вам скажу, що дорожній фонд, який був розподілений в області, на мою думку, і третій рік підряд місто Черкаси ще й досі не отримало жодної копійки, хоч там і заклали близько 30 мільйонів, але ми нічого не отримали. Так що, в принципі, ніякого впливу немає, крім Державної аудиторської служби, яка за наказом, не за наказом, напевне, а за зверненням контррозвідки СБУ перевіряє використання бюджетних коштів в місті Черкаси. От він скаже, до чого тут контррозвідка СБУ? Їм що, немає чим зайнятися, чи їм потрібно, напевне, ловити шпигунів, чим перевіряти там використання бюджетних коштів, як там миючі в дитсадках, по яких цінах закупили. Для цього є другі органи, які спокійно можуть перевіряти якраз цю діяльність. Ну, якраз тут, я думаю, що не треба якимось чином дивуватися, тому що навіть журналістів періодично розробляє саме контррозвідка СБУ. Вони не займаються чимось дійсно цікавим, там, профільними своїми справами, там, ловити шпигунів, терористів, таке інше. Вони, що тоді при Порошенку виконували замовлення влади, що так розумію, зараз виконують замовлення влади. Тобто, з цього приводу я розумію, що нічого не змінилося. Ну, ви знаєте, нічого не змінилося, і навіть це все погіршилося. Тому що, крім перевірок, у нас СБУ вже набирає кандидатів у депутати партії «Слуга народу». Ходить по директорах шкіл, там, директорах дитячих установ, і займається якраз таким, сказати, добровільно-примусовим вербуванням, тому що я так зрозумів, що з кадрами, ну, на жаль, плачевно якраз. І дуже мало людей, які хочуть йти від цієї партії в органи місцевого самоврядування. Дякую, що приділили час і були у нашій програмі. Сьогодні з нами був Анатолій Бондаренко, мер міста Черкас. Я дякую вам. Дякую. Це була програма «Без протоколу». З вами був я і ведучий Дмитро Василець. До зустрічі.